цей день хочу звернутися до своїх побратимів, до мешканців Маріуполя. Да? Ну, другий рік того, що ми вже другий раз святкуємо це свято, це значить по великому рахунку, що всі Азов, Донбас, бійці Нацгвардії, Збройних сил, прикордонники, ну, роблять свою справу. Що хочу сказати? Це нас спонукає ще більш прискіпливо ставитись до виконання своїх обов'язків, до вдосконалення свого рівня. Ну, і з сподіванням того, що кінець кінцем ми вийдемо на державний кордон нашої батьківщини, а якщо треба, підемо далі. Ну, кінець кінцем, ми ж механізована частина, а наша стихія – вогонь та манера. Як казав один філософ минулого століття, перемога йде по слідам танків. Слава Україні! Героям слава!